Привіт, друзі! І дорослі, і малеча. З вами я, пані Ліда, і ведмежатко Бо. Привіт, привіт, друзі! Ми продовжуємо з вами вивчати нашу віршовану абетку. Ми рухаємося від буквочки до буквочки. І сьогодні ми познайомимося з наступною буквою. Ось, друзі, подивіться, як виглядає буквочка Д. Ось я вам її покажу. Ніби сидить на лаві і має дві ніжки. Справа і зліва. Гаразд, а зараз послухайте загадку. А про кого вона буде, ви, мабуть, здогадаєтесь одразу. Ця тваринка добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибин, щирий помічник. Хто це? Підказка у нас є на дошці. Так, це дельфін. Подивіться, якої він цікавої форми, який він має хвостик, які добрі очка він має. Ведмежатко, познайомся з нашим дельфінчиком. Ой, який він гарний і справді дуже-дуже добрий. Справді так і є. Подивіться, які класні друзі тепер і ведмежатко, і наш дельфін. А ви знаєте, що дельфіни дуже-дуже розумні істоти. В них надзвичайно розвинений інтелект, тобто розум. Чи бачили ви колись дельфінів? Можливо, ви були в дельфінарії? А можливо, ви їх змогли бачити на морі? Ось ми з ведмежатком колись подорожували. І на морі нам зустрілися дельфіни. Вони так красиво плавали, ми аж задивилися. Правда, ведмежатку? Нам було надзвичайно цікаво спостерігати за ними. Гаразд, друзі. А чи знаєте ви, що дельфіни мають особливий слух? Вони можуть спілкуватися на дуже великих відстанях один з одним. І чують один одного. Уявляєте? Це дуже цікаво. І ще, хоч дельфін і морська тваринка, але мама годує дитинчатка молочком. І ще, були випадки, коли дельфіни рятували людей із води. Вони дуже турботливі і можуть нам допомогти. А ще кажуть, що їхні пісні можуть лікувати, адже вони видають такий цікавий-цікавий звук. Ось, послухайте цей звук, який видає дельфін. Сподобався вам цей звук? Правда? Такий трішки незвичний і дуже цікавий. А зараз, друзі, давайте складемо слово «ду» із літер, які у мене є. Перша літера, звісно, літера «Д». Ось вона. Друга літера, літера. Підкажіть мені, будь ласка, друзі. «У» – дуб. Вірно. Молодці. Це голосна літера, ми можемо її проспівати. І остання літера, ми її вчили, ви точно її знаєте. Кажіть. Так, літера Б. Ось і склалося слово дуб, яке має скільки літер, ведмедику? Три літери. Вірно, три літери. І одна з них голосна. Голосний звук У. Ми ще його будемо вивчати з вами. Добре, друзі, а зараз давайте побавимось з вами у гру. Колись ми вже бавились у таку гру, і, мабуть, ви добре пам'ятаєте. Я називаю слова, які починаються з літери «Д», а ви повинні плеснути у долоні, якщо це справді слово, яке починається з літери «Д». А якщо раптом воно не починається з «Д», тоді ви не плескаєте у долоні. Зрозуміло? Отож, розпочинаймо. Ведмедик. У слові ведмедик є літера «Д», але вона у середині слова. Не починається з літери «Д». Значить, ми пропускаємо.
бо завдання було складне. Будьте уважні. Продовжуємо. Камінь. Не плескаємо. Немає тут літери «Д». Не починається. Гаразд. Домофон. Так, молодці. Чую, друзі. Молодці, ви уважні. Діти. Так, ведмедику, треба плеснути. Адже слово «діти» починається на «Д». Хлопчик. Не плескає ведмедик. Правильно. Дівчинка. Добре. Диня. Молодці. Гаразд. Ось ми і побавились. І ви можете продовжити цю гру самостійно. А зараз наступна загадка. Ось послухайте. Вірно людям я служу. Їм дерева сторожу. Дзьоб міцний і гострий маю. Шкідників ним добуваю. Як ви думаєте, хто це? Ведмедику, ти його точно бачив у лісі, на деревах. Він там дзьобчиком добуває шкідників. Хто це? Ведмедику, мабуть, це така пташка, називається дятел. Правильно, молодець, справді, якщо ви будете гуляти лісом, ви можете почути такий стукіт. Це саме дятли добувають шкідників з дерев. Так вони допомагають деревам. Молодець, ведмедику, молодець. І ще одна загадка. Я на сонці сонцем сяю. Родичів багато маю. Гарбузову господиню усі знають. Хто я? Диня. Це диня, друзі. Чому вона сонячна? Тому що вона має жовтий колір. Такий красивий сонячний колір. І ще й всередині дуже смачна, соковита і солодка. Ви відгадали всі загадки. Були надзвичайно уважні. А зараз, друзі, вам завдання. Пофантазуйте і придумайте історію, яка могла би статися з дельфіном на ім'я. А ім'я ви теж придумайте йому самостійно. Хай цей дельфін буде вашим другом. Придумайте дуже цікаву, веселу пригоду, яка могла статися з вами і з дельфіном. А зараз давайте все-таки пригадаємо, як виглядає буквочка «Д». Приготуємо свої пальчики і спробуємо за допомогою пальчика написати літеру «Д» у повітрі. Ось вам буде підказочка тут або ось тут. Вона має таку хатинку вгорі. І знизу ось такі перетинки і дві ніжки – права і ліва. Ще раз. Хатинка і перетинка з ніжками. Пробуйте самостійно написати літеру «Д» у повітрі, а якщо у вас є така можливість, напишіть її десь на листочку чи навіть на пісочку. Де знайдете, там спробуйте і написати. Ось ми сьогодні з вами вивчили літеру «Д», дізнались про дельфінів і відгадали багато загадок. А нам час з ведмедиком прощатись. З вами була пані Ліда і ведмедик Бо. На все добре! До нових зустрічей! Па-па! Всім привіт! Це пані Настя. Я знаю, друзі, що ви багато вивчили з пані Солею цікавого про космос, правда? Чудово! Ну і тепер сьогодні в нас буде космічна руханка. Скажіть мені, друзі, хто би хотів побувати в космосі? Підніміть ручку. Та, я думаю, що багато хто. Ну і ми зараз з вами опинимось в космосі. Для цього нам потрібно що? Правильно, потрібно сісти в ракету. Ми сідаємо і складаємо ручки ось так, і будемо летіти в космос. Рахуємо. 5, 4, 3,
два, один, пуск! Полетіли в космос. І ми будемо летіти на різні планети. На цих планетах нас будуть зустрічати різні інопланетяни. І вони будуть виглядати зовсім не так, як люди. Наприклад, ми прилітаємо на планету, де інопланетяни ось так швидко-швидко крутяться. Спробуйте так само покрутитися разом зі мною, як ці інопланетяни. Крутимось швидко-швидко-швидко-швидко і в іншу сторону. Чудово! Ну а тепер ми попадаємо на планету, де інопланетяни дуже-дуже маленькі. Ось такі. І вони вміють ходити тільки ось так. Спробуйте зробити разом зі мною. Ось такі цікаві інопланетяни. Чудово! У вас дуже гарно виходить. Ну а тепер ми попадаємо на планету, де є великі-великі кратери. І ми мусимо їх перестрибувати. Спробуйте. Чудово! І вперед, і назад. Вперед, назад. І ще в сторони. Ну, ми пострибаємо. І вперед, і назад. Чудово! Ну, а тепер ми попадаємо на планету, де ось такі інопланетяни. Вони мають такі ріжки, які в них дуже-дуже високі. І ще ось так вони вміють рухатись. Спробуйте зробити, як я. Є-є-є, чудово. І опускаємо ручки. Ну, і остання планета, на яку ми потрапимо. Там ці інопланетяни не вміють ходити так, як люди. Вони ходять задом наперед. Спробуйте походити спинкою. Ага. Так, чудово. Молодці. Ну, а тепер ви можете попасти на свою вигадану планету. Подумайте, як би виглядали жителі цієї планети. Ви можете показати це тим, хто з вами поруч. Па-па!